Значно дешевше в Україні запрацювала нова програма кредитів на квартиру «Доступна іпотека». Тепер омріяне житло можна купити під 7% річних, а ще 2 роки тому було майже 20. Та от економісти попереджають, для пересічного українця тут чимало ризиків. У чому ж річ, з'ясовувала Аріна Моренко. У 2020-му в Україні запрацювала іпотека під 10%. Саме тоді я і зібралася купити власну квартиру. Пішла в декілька держбанків і розрахувала виплати на 20 років. Виходило десь по 9 тисяч гривень на місяць. Та через непідйомну для мене суму це діло відклала. І не дарма, адже минулого тижня річну ставку понизили до 7%. В іпотеку можуть дати по 2 мільйони гривень, та от лише на новеньке житло, збудоване не пізніше, ніж у 2018-му. Вік позичальника має бути від 18 років та на момент погашення кредиту до 70 років включно. Максимальний термін кредитування – це 20 років. Мінімальний внесок, який має зробити позичальник – 15% від вартості об'єкту нерухомості. Та звідки ж взялися ці 7%? Адже у банках ставки не знижували. Як було 12, 13 і 14 річних, так вони і залишилися. Міністр фінансів пояснює, тепер держава допомагає вам виплачувати кредит за квартиру. Ми компенсуємо повністю цю різничку. Там йде мова про від 8, можливо, там до 9%, які ми компенсуємо за рахунок фонду розвитку підприємництва. Та якщо ви 30 днів не платите за іпотеку, 7% у вас заберуть. Тоді клієнт буде повертатися на базові 12%. Такі ризики вони існують. Економісти кажуть, така система схожа на європейську. Лише на Дніпропетровщині в чергу на 7% записалося вже майже 5 тисяч охочих. Та от деякі економісти кажуть, у таких гарних умовах є свої ризики. Які? Дивіться у неділю о 18:30 в деталях підсумках. Аліна Моренко, Євген Дрозд. Деталі.